Перед тим, як будувати відносини між державами, потрібно будувати відносини між людьми, наголосили на зустрічі у Тернопільській міськраді представники Тернополя та Ялова. Співпраця між містами розпочалася завдяки спільному місту-побратиму Батумі. Саме там вперше зустрілися голови делегацій. А вже цього року тернополяни взяли участь у міжнародному фестивалі у місті Ялова. Там наша делегація представляла не лише Тернопіль, а й Україну. Місто Ялова у Туреччині розташоване на північному заході. З півдня його територію омиває Мармурове море. Ялова – це один із розвинених туристичних центрів Туреччини. За словами очільників обох міст, Тернопіль та Ялова вже готові обмінюватись досвідом та співпрацювати. Є цікаві моменти співпраці в галузі обміну культурного, спортивного, також туристичного, оскільки не маючи малий досвід в цій галузі. І сподіваємося, що це дасть як мінімум покращення взаємостосунків між нашими містами, коли ми зможемо налагодити туристичний обмін, коли ми зможемо налагодити якісь бізнес-відносини. Все це починається з малого спочатку, з того, що йде практично безкоштовно. Це обмін якимось там культурними, науковими, освітніми делегаціями. А далі вже за цим всім може слідувати економіка. Найголовніша мета, коли познайомляться люди наших міст, це буде розвиток культурних відносин, соціальних та економічних. Це принесе людям задоволення і щастя. Ми живемо у час новітніх технологій. Зараз можна легко реалізувати контакт між народами. Це передумова для розвитку економіки між нашими народами. На завершенні зустрічі делегації обмінялись подарунками. У нас є традиція, коли п'єш каву з людиною, то згадувати про це будеш 40 років. Це мінімальний термін дружби, а ми хочемо, щоб ще було багато разів по 40 років. Загалом на святкування Дня міста у Тернопіль приїхало кілька іноземних делегацій. Особливу подію для міста обіцяють вже завтра, 28 серпня. Тернопіль побратається із польським містом Тарнов. Це підписання присяги про побратимство з містом Тарновом. До цього йшли декілька років, і зараз все вже готово. Міський голова Тарнова приїжджає сьогодні, і завтра ми хочемо в урочистій атмосфері в Українському домі перемоги за участю депутатського корпусу, громадської організації зробити це підписання цієї угоди. Тернопіль уже має 3 міста-побратима та 9 міст-партнерів.